Перша смерть від коронавірусу на Донеччині. У Дружківці помер 84-річний пенсіонер, у якого виявили COVID-19. Нині фахівці з'ясовують, з ким контактував померлий. Усього в області 9 підтверджених випадків зараження коронавірусом. З них 6 у маріупольців. За словами лікарів, хворі почувають себе задовільно. Чоловіка вже поховали з дотриманням усіх необхідних вимог. Щодо контактних осіб, так, буде проведено і швидкі тести, і у разі необхідності будуть встановлені полімеразна ланцюгова реакція в лабораторії, яка сьогоднішнього дня запрацювала в місті Слов'янськ.